Ви дивитесь новини на каналі ЮА Харків у студії Ірина Гнатюк. Добрий день. Закрити справу щодо підвищення вартості проїзду у метро – одне із трьох клопотань, що сьогодні їх до суду подали представники міської ради. Вони – відповідачі у справі. Просили скасувати ухвалу суду щодо зупинення дій нових тарифів на час судового розгляду, також долучити до справи додаткові докази. Далі по темі Альона Рязанцева. Шановні присутні, прошу встати, суд заходить до залу судового засідання. Окружний адміністративний суд. Тут мають слухати справу про підвищення вартості проїзду у метро. Позивача у справі Ігоря Черняка на засіданні немає. Свої повноваження делегував представнику Харківського антикорупційного центру Володимиру Росенку. Він повідомив, що засідання можна провести за його відсутності. Він цього не задоволений. Тому вважаю, що без присутності заявника, позивача або його належного представника розгляд справи неможливий. До суду не надходило письмово клопотання від Черняка Ігоря Юрійовича провести справу за його відсутності. Вважаю за необхідне відкласти розгляд справи. Справу про підвищення тарифу почали розглядати 3 місяці тому. Йдеться про рішення міськради від 6 лютого, згідно з яким проїзд у метро вартує 8 гривень, у трамваях та тролейбусах – 6. Позивач Ігор Черняк говорить, документ затверджений з порушенням через те, що його підписав секретар міськради Олександр Новак, а не її голова Геннадій Кернес. На час розгляду у лютому суд зупинив дію нових тарифів. Наступного дня міськрада перезатвердила тарифи. За 2 місяці після того, 22 травня, мерія опублікувала рішення стосовно нових тарифів. Ціна на проїзд не змінилась. Сьогодні представник міськради надав клопотання, з яким має ознайомитися позивач. Подано 2 клопотання. Перше – про закриття провадження по справі. Тобто вони вважають, що 22 травня, коли вони прийняли рішення нове з новими тарифами, дозволяє їм просити, щоб суд по справі закрили. Інше клопотання вони подали про долучення додаткових доказів, а саме якийсь висновок науково-правової експертизи. На жаль, нам самого висновку цієї експертизи вони не надали. Також представники міськради клопотали про скасування ухвали суду щодо зупинення дії нових тарифів на час розгляду справи. Коментувати клопотання кореспондента ЮА Харків відповідач Костянтин Прокоп'єв відмовився. Пояснив, це через те, що суд перенесли. На питання, чи є сенс продовжувати розгляд справи про тарифи від 6 лютого, якщо сьогодні діють нові, Ресенко відповідає так. Ми будемо знати, наприклад, що рішення виконкому було незаконним. Кожний харків'янин, який незаконно переплачував весь цей період 3 місяці, може претендувати на відшкодування цих коштів. Наступне засідання призначили на 10 червня. Альона Рязанцева та Юрій Лавриненко. Новини ЮА Харків. Ремонт колектору на вулиці Греківській проводитиме київська фірма «Київшляхпідзембуд». Ці роботи не можуть розпочати вже 1,5 роки. Минулого тижня визначили переможця тендеру на роботи. Їхня вартість – близько 35 мільйонів гривень, розповів заступник директора водоканалу Олександр Коваленко. Аварія на Греківській сталася у січні 18-го. Тоді під землю пішла частина нежитлового будинку. Що говорять місцеві мешканці та коли розпочнеться реконструкція – Олександр Новосел далі. У мене ліжко стоїть на кухні. Через постійний шум та вібрації нестерпно, бо сну немає, відпочинку немає. Взагалі нічого немає через це все. Олександра Безсмертна мешкає на вулиці Греківській. 1,5 роки тому навпроти її будинку сталася аварія на колекторі діаметром у 2 метри. Відтоді стоки тут відкачує ця тимчасова насосна станція. Ці кадри зняті у день аварії. Через корозію колектор обвалився і сталася просадка ґрунту. Під землю пішла частина нежитлового будинку. На Греківській утворилося провалля. За майже 1,5 роки після аварії провалля засипане. Територія навколо огороджена парканом. Тут цілодобово чергують комунальники. Ось подивіться, яка маленька відстань від насосів до нашого будинку. До цього всього обвалу колектора в мене був нормальний фасад, жодної тріщини. Коли ми спати лягаємо, у нас кроваті отак вібрують. Відчуття, як на вібромасажирі. До комунального підприємства листи писали, в прокуратуру писали. Це все не має сенсу. І постійний стрес, постійні нерви. Не спиш, вікно закрите, все, ти в туалеті спиш. І кондиціонер не допомагає, вже нічого не допомагає.
Роботи з реконструкції аварійної ділянки весь цей час не розпочинали. Тендер, щоб визначити підрядника, проводили тричі. У січні та березні торги не відбулися. Переможця визначили минулого тижня – столична фірма «Київшляхпідзембуд». Вартість робіт – близько 35 мільйонів гривень. Гроші надали з міського бюджету, говорить заступник директора водоканалу. Це унікальна аварійна ситуація. Глибина колектора порядка 18 метрів. Це унікальна аварійна ситуація. Глибина колектора близько 18 метрів. І для того, щоб ліквідувати цю аварійну ситуацію, треба побудувати 140 метрів нового тунелю. Це як 140 метрів побудувати метро, приблизно так. У заводнених ґрунтах, зі спецроботами, з водозниженням, з найбільш складними методами виробництва робіт. Посадка двох шахт, також глибиною близько 18 метрів, і між ними прокласти тунель. Це не просто аварійна ситуація, яких ми ліквідуємо у день там по 10-15. Яких ми ліквідуємо, ну, в день там по 10, по 15 ситуацій. Коли розпочнуть роботи, точної дати Олександр Коваленко не називає. Я думаю, що, ну, максимально короткий термін. Я думаю, що в максимально короткі терміни, тут залежить ще від підрядника, він же у Києві, тобто це передислокація обладнання. Мінімум 7 місяців. Мінімум це 7 місяців за календарним графіком від початку робіт. Юрист компанії-підрядника Дмитро Стеценко телефоном повідомив, договір з ними ще не укладали. Наступного тижня їхні представники приїдуть до Харкова, щоб провести переговори та підписати документи. Після готуватимуться до початку робіт. Олександра Новосел та Юрій Лавриненко. Новини ЮА Харків. У Харкові презентували інклюзивну свічкову майстерню. Тут люди із інвалідністю, тут людей із інвалідністю навчають свічковарінню та художньому розпису. Проект стартував у березні, ініціювали його учні 124-ї школи, це інклюзивний навчальний заклад у Харкові та громадська організація інвалідів «Краєвіта». До проекту доєдналися 15 учасників, на реалізацію отримали грант Європейського Союзу, розповів один із кураторів Олександр Кузнєцов. Далі продовжить Маргарита Дешкіна. На бумагі це тонко, на свічі... На папері це тонко, на свічці не так зручно поставити пензлик, тому воно виходить товстіше, але все це методом проб та помилок. Проби, ошибок. Людмила Павленко декорує свічку під Ейфелеву вежу. Зробила її самостійно, на майстер-класі. Загалом каже, це її 20-та робота за час проєкту інклюзивної майстерні. Нужно много часов рисовать, чтобы получился идеальный рисунок. Как ложится краска? Потрібно багато годин малювати, щоб вийшов ідеальний малюнок. Як лягає фарба, як наводиться контур, коли покривається лаком. Я гадаю, багато хто хотів би побувати в Парижі та постояти тут, внизу з червоною парасолькою. Можливо, для когось це був символ та візуалізація своєї мрії. Візуалізація своєї мечти. Куби, циліндри, піраміди. Учні створюють свічки різні за формою та тематикою. За час проєкту їх виготовили більше сотні, говорить куратор Олександр Кузнєцов. Ми надихаємося вже готовими шедеврами, тобто ми буквально дублюємо вже існуючі чудові види Харкова. Це не декупаж, це повністю ручний розпис акриловими фарбами та покриття лаком. Абсолютно все, від початку до кінця, від гніту, парафіну і до фарби, до малюнку – наше виробництво. Береться свіча, обводиться бумажка під свічу. Беремо свічку, обводимо папірець під свічку, вирізаємо, робимо малюнок на ній та просто прикладаємо ось так та обводимо малюнок. А потім після цього малюнок буде відбиватися і так набагато легше малювати. І так набагато легше рисувати. Спрямований проєкт на працевлаштування людей з інвалідністю, каже організаторка Олена Шенгарьова. Для людей з інвалідністю навчитися самим щось робити власноруч – це і соціалізація, і якби перспектива подальшого працевлаштування. Поринали в усю цю справу з головою, вивчали відсоткове співвідношення, парафіноварку обирали. В результаті ми дійшли до якихось таких вже більш-менш постійних компонентів – парафін, стеорін, барвник. Шенгарьова каже, першу партію свічок представлять сьогодні в літопарку на фестивалі молодіжних ініціатив програми «Апшифт Україна». Учасники проєкту самостійно встановлять ціну за свою роботу. Людмила Павленко оцінила її так. Ну, не менше 100 гривень. Не менше 100. Не менше 100 гривень. Не менше 100. Це ж все-таки майбутній білет до Франції. Маргарита Дешкіна, Михайло Воронков. Новини ЮА Харків. Стежте за подіями на сторінці ЮА Харків у Фейсбук та на сайті каналу. Ну, а наступний випуск новин в ефірі о 19:00.